Ну що ж, друзі, раді вітати вас усіх тих, хто приєднується до прямої трансляції, безумовно, центрального матчу четвертого туру Суперліги Київської футзальної ліги. Звичайно, можна сказати, що кожен матч Суперліги КФЛ по-своєму цікавий, але тим не менш зараз між собою зустрічаються команди «Донбас-Енерго» у помаранчево-чорній формі. Виступають підопічні Віталія Мельника, ну і команда «Ельдорадо» у своїх традиційних таких біло-червоних кольорах. Обидві команди вирішують, в принципі, одну і ту ж задачу в контексті того, що обидві команди хочуть і намагаються виграти Суперлігу КФЛ, але, звичайно, на даний момент після трьох зіграних матчів у обох колективів ситуація у них в турнірній таблиці дещо відрізняється. Звичайно, про це ми поговоримо, звичайно, будемо слідкувати за безпосередньо подіями, які відбуватимуться на паркеті спорткомплексу «Нух». Ну і для вас цю гру коментуватиме Євген Кучин. Отже, друзі, давайте по складах команд пробіжимося. Розпочнемо з команди «Донбас-Енерго», номінальні господарі поля. Отже, у воротах, як завжди, Володимир Негель, Ярослав Заворотній, номер 11-й, Аптінакаєв, 21-й, Олександр Пекний, 14-й, 5-й, Ярослав Аксьонов, 23-й, Сергій Степаненко, Євген Саківський, номер 3-й, Віталій Мельник, головний тренер команди. Сьогодні, якщо так швиденько проаналізувати заявку «Донбас-Енерго» на гру сьогодні, далеко не оптимальний склад у цієї команди. По-перше, звичайно, відзначимо відсутність капітана Віталія Нестерука. Гравець, який є безумовно дуже важливий у стратегічних побудовах колективу «Донбас-Енерго». Окрім того, пам'ятаємо, згадуємо про дуже неприємну важку травму Дениса Сандецького. Він зламав ногу і, звичайно, у найближчий час не зможе допомогти своїй команді. Сезон «Донбас-Енерго» буде догравати вже без нього, але це життя таке буває. Тим не менш, є зараз 6 дуже непоганих виконавців польових, я маю на увазі, у «Донбас-Енерго» на цей матч, які спробуватимуть протистояти команді «Ельдорадо». «Ельдорадо», до речі, сьогодні у такому складі приїхали на цю гру. У воротах розпочинає гру Рустам Рахметов. Він під 23-м номером, але є ще і другий голкіпер Сергій Клименко під першим номером. Сергій є капітаном команди «Ельдорадо». А ось головний тренер команди – це Андрій Науменко. Він сьогодні виступає під 7-м номером. 5-й – Іван Веремейчук. 3-й – Віктор Воловник. Андрій Омельченко – 19-й. Богдан Марсун – 11-й. 12-й – Сергій Лапа. 77-й – Віталій Гавриленко. 33-й – Ігор Фещенко, Віктор Цой, номер 17-й і номер 10-й – Дмитро Медвідь. Президент команди «Ельдорадо» Віталій Грисько. Отже, друзі, нагадаю, для тих, хто може не знає, може забув, що обидві команди за регламентом Київської футзальної суперліги грають два тайми по 14 хвилин чистого ігрового часу. Без жодного додаткового часу, адже зараз йде така групова відносно стадія. 4 команди є у Суперлізі: «Укрметр», «Стандарт», «Ельдорадо», «Донбас-Енерго» і «Ковальська». Вони між собою грають у два кола. І, власне кажучи, все просто. Той колектив, який набирає найбільшу кількість балів у матчах між собою, той і стає чемпіоном Суперліги КФЛ. Зараз після 4 турів у команди «Укрметр» та «Стандарт» 8 набраних балів. «Ельдорадо» відстає на 1 пункт 7 очок у підопічних Андрія Науменко, але ось «Ельдорадо» зараз грає свій відкладений матч, матч четвертого туру для «Ельдорадо». У «Донбас-Енерго» 2 очки всього лише і 1 бал після 4 матчів має у своєму активі, до речі, минулорічний переможець Суперліги КФЛ команда «Ковальська». Зазначимо, як я і казав на початку трансляції, цей матч безумовно важливий для обох команд, адже після нього залишиться всього зіграти 2 матчі. Зараз заблоковано удар 33-го номеру команди «Ельдорадо» Ігора Фещенко, тим не менш м'яч залишається у цього колективу. Так от, якщо «Донбас-Енерго» сьогодні не виграє, зараз ледь-ледь м'яч не опинився у воротах Володимира Негеля. Андрій Омельченко міг стати автором першого забитого м'яча. Так от,
Якщо «Донбасенерго» сьогодні не виграє, «Донбасенерго» остаточно втрачає шанси на чемпіонство і, власне кажучи, навіть на другу позицію. Потім вже підопічним Віталія Мельника доведеться змагатися лише з Ковальською за бронзові нагороди. Так? З іншого боку, якщо «Донбасенерго» зможе сьогодні навіть у такому дещо неоптимальному складі перемогти «Ельдорадо», тоді у «Донбас» буде 5 очок, у «Ельдорадо» залишиться 7. І інтрига в боротьбі за чемпіонство досягне свого апогею. Також склалося, друзі, що ці команди грали між собою вже двічі у цьому сезоні. Спочатку, нагадаю, був відбірковий етап у Суперлігу КФЛ, у ньому змагалися 9 команд. Ну і, власне кажучи, потім вже ці команди зустрічалися на груповій стадії Суперліги. Так от, у відбірковому етапі «Донбасенерго», аби ви розуміли, з рахунком 7-1 переграв «Ельдорадо». Не пам'ятаю, чесно кажучи, коли востаннє підопічні Андрія Науменка, який зараз з м'ячем на правому фланзі, так програвали комусь. Але тим не менш, тут потрібно ще зазначити, що реванш вже відбувся. У матчі групового етапу Суперліги КФЛ «Донбасенерго» програв «Ельдорадо» з рахунком 0-4. Таким чином, у двох попередніх матчах між собою у цьому сезоні команди мають по одній, скажімо так, розгромній перемозі. Зараз третій матч, рахунок, як ви бачите, після 5 майже зіграних хвилин не відкрито. Моментів, до речі, небагато. Констатуємо, принаймні на мій суб'єктивний погляд, що зараз «Ельдорадо» все ж таки трішки більше володіє м'ячем, але тим не менш бачимо зараз неточну передачу від Андрія Омельченко на лівий фланг у напрямку на Сергія Лапу. Тим не менш, м'яч до 12-го номера «Ельдорадо» не дійшов. Я не думаю, що «Донбасенерго» буде сьогодні форсувати події. Тут все логічно, як мінімум, з точки зору кількості людей, так, які є сьогодні у запасі, у «Ельдорадо» таких гравців 6, у «Донбасенерго» лише 2 польові гравці і один голкіпер є ще у «Донбасенерго» на заміні. Мова йде, я, даруйте, до речі, не представив цього голкіпера, Олексій Шклінський. Він може у будь-яку хвилину вийти замість Володимира Негеля, якщо це безумовно знадобиться. Навіть не дивлячись на той факт, що більше м'ячем володіє «Ельдорадо», моментів і ударів у площину, головне у площину воріт Володимира Негеля було за цих 5,5 хвилин небагато. Зараз Пекний віддає на Аптіна Каєва, але от Рахметов, бачите, начебто перший хотів бути на м'ячі, але його підстрахував захисник «Ельдорадо». І, власне кажучи, зараз з правого флангу Сергій Лапа вводив м'яч. З'являється у нас Віталій Гавриленко, до речі, на паркеті під 77-м номером. Зараз намагається за рахунок позиційного контролю, в першу чергу, «Ельдорадо» створити моменти біля воріт суперника. Степаненко, ух, як ефектно зараз зіграв у нас Дмитро Медвідь. Дуже і дуже ефектно. П'ятою зупинив контрвипад своїх опонентів, але, як бачимо, зараз цей контрвипад перетворився у позиційну атаку, але зараз перемудрив. Відверто кажучи, перемудрив з цим технічним елементом. Ярослав Аксьонов, п'ятий номер «Донбасенерго», вибачається одразу він перед партнерами, але тепер потрібно захищатися, грати без м'яча, як ви розумієте, завжди важко, тим паче проти команди, яка вміє дуже і дуже непогано комбінувати, я маю на увазі «Ельдорадо», тут і Віктор Цой, до речі, на паркеті вже з'явився, Цой отримував, точніше, на Цоя йшла передача від Гавриленка, але до Цоя м'яч не дійшов. Довга передача від Саківського, ух, який стрибок зараз був від заворотнього. Десь заплакав один Кріштіану Роналду, який, як ви знаєте, вміє дуже високо стрибати, підстрибувати і забивати головою. Ну тут заворотній дійсно непогано обробив м'яч, тим не менш підтримки від партнерів не вистачило йому зараз. Ну і тут у нас перший міні-спалах емоцій між Пекнеєм і Ігорем Фещенко. Перший фол для команди «Ельдорадо» у першому таймі. До речі, от, якщо говорити про цей формат, так, формат 14
чистих хвилин. Дуже швидко плине час, дуже швидко. Ось так непомітно, друзі, залишається грати в першому таймі зовсім небагато часу, 6,5 хвилини. Тут тайм-аут бере, я так розумію, команда «Донбасенерго». Трішки відволікся на табло, коли дивився, і пропустив, друзі, цей момент. У будь-якому випадку зараз потрібно дещо відпочити, як мінімум, в першу чергу, енергетикам. Важкувато грати другим номером, важкувато грати, коли не так багато замін. Ну, а Ельдорадо, я думаю, що і надалі продовжуватиме тиснути. Тиснути позиційно на ворота Володимира Негля, головне для вболівальників Ельдорадо, безумовно. Аби цей позиційний наступ, цей тиск перетворювався хоча б на удари у площину воріт бажано. Тоді вже можна буде говорити про таку серйозну перевагу з боку команди Андрія Науменко. Що ж, Ельдорадо вже на паркеті. Ельдорадо вже готується продовжити цей матч. Фещенко, Гавриленко, Цой і Медвідь. Четвірка у Ельдорадо. Саківський, Аксьонов, Пекни і Заворотній. Четвірка «Донбасенерго». Досить швидко Ельдорадо відбирає м'яча. Гавриленко не проходить його передача на протилежний фланг на Фещенко. Медвідь, Цой. Поки що захищається «Донбасенерго» більш ніж непогано. Поки що футболісти цієї команди майже не дають можливості супернику бити по воротах і голкіпера Володимира Негеля. Ну і будемо відверті, що у кіпера Ельдорадо Рустама Рахметова роботи майже не було. Можливо, зараз вона з'явиться. Саківський віддає назад на Пекнія. Пекнія одразу зустрічає два гравці, але Олександр виходить з цієї ситуації переможцем. Момент, Аксьонов на лівому фланзі, удар. Рахметов вперше дійсно вступає у гру. Дійсно рятує свою команду. Навіть, бачите, не зміг він зафіксувати у руках потужний удар Ярослава Аксьонова з лівого флангу. Кутовий для «Донбасенерго». Так, йде передача назад у центральну зону. Олександр Пекні, він може, до речі, віддавати такі передачі, що навіть суперник не буде до них готовий. Втрачає м'яч Фещенко в цьому епізоді, коли намагався його відібрати у Ярослава Аксьонова. Невеличка пауза у грі, Заворотній зараз підправить своє екіпірування. І гра, безумовно, вже продовжується. Пресингує Ельдорадо, але поки що «Донбасенерго» з цього пресингу виходить. Холоднокровно зіграв Володимир Негель, скажу я вам, друзі. Але все ж таки цей пресинг дався в знаки. Адже м'яч Ельдорадо собі перехопив. Ще трішки статистики, друзі, аби трішки розбавити так наш ефір центрального матчу Київської футзальної суперліги. Так от, у відбірковому етапі, так, в якому змагалися за вихід у суперлігу 9 команд, а усього в суперлізі 4 колективи. До речі, ось вам передача Пекнія, про яку я вам говорив хвилину тому, але зараз Степаненко випереджає гравець Ельдорадо. Так от, у відбірковому етапі і «Донбасенерго», і Ельдорадо мали майже ідентичні показники. 7 перемог, 1 поразка, 21 заліковий бал був у двох команд. І що цікаво, у «Укрметр» та «Стандарту», який зараз лідирує, так, поки що в суперлізі, теж був 21 бал, 7 перемог і 1 поразка. Здавалося, що саме ці команди, власне кажучи, і будуть між собою розігрувати перші три місця у суперлізі. В принципі, так то воно і виходить, але є і такий нюанс, що «Донбасенерго» за три матчі ще жодного разу не зміг виграти. Дві нічиї, одна поразка. У Ельдорадо трішки інша ситуація. Дві перемоги і всього лише одна нічия. Ну і знову ж таки, перевага за очними зустрічами у Ельдорадо, адже 4-0 підопічні Андрія Науменко перемогли «Донбасенерго» вже у рамках суперліги. Тому, якщо рівна кількість очок буде, така перевага буде дуже-дуже суттєвою. Лапа. Пресингує його Саківський, Лапа віддає назад на свого голкіпера, який знову повертає м'яч польовим гравцям. Омельченко.
Так потихеньку Андрій наближається до центральної зони, віддає передачу на Марцуна. Марцун на протилежний фланг, лапа на Веремійчука. Іван, до речі, здається, вперше з'явився на паркеті. І зараз дійсно не підказали або не почув Іван Веремійчук, що не можна було у цьому епізоді віддавати передачу назад на свого голкіпера Рахметова. Адже це вже другий пас голкіперу до того, як м'яча торкнувся чи перехопив суперник. Це правилами заборонено. І, власне кажучи, з лінії штрафного майданчику Донбасенерго буде розігрувати вільний удар. Прямий удар по воротах завдавати не можна, але, тим не менш, позиція така, дуже-дуже перспективна. Так, можна віддати під удар, наприклад, Степаненко, або П'ятою буде зараз віддавати Пекні. От мені цікаво, кому ж все ж таки буде ця передача? Степаненко чи, може, П'ятою на Аксьонова? Давайте дивитися. Арбітр вишуковує стінку на необхідну відстань. І, бачите, от фактично з нічого у Донбасенерго виникає 100% момент. Удар 1-0. Забиває у нас Сергій Степаненко. Все ж таки Пекний віддав на Степаненко. Степаненко, недовго думаючи, потужно, сильно і точно пробив повз Рахметова. Дійсно, гол, якого можна було уникнути. Я не хочу зараз розводити філософію, говорити про те, чи заслужили на цей м'яч гравці Донбасенерго. Суть не в тому, а суть в тому, що м'яч вийшов не досить логічним, але тим не менш тепер Ельдорадо потрібно як мінімум відіграватися. Як мінімум. В принципі, часу для цього більш ніж достатньо. 3,5 хвилини у таймі першому і 14 хвилин буде ще у таймі другому для підопічних Андрія Науменко. Заворотній. Шукає, кому віддати, віддає назад Євген Саківський. Пекний. Степаненко. Обігрує Степаненко Омельченко, але Сергія підстраховує, точніше Андрія підстраховує зараз Сергій Лапа. Чим не задоволений Віталій Мельник, так це тим, що, мовляв, фол був на Сергія Степаненко з боку Омельченко, але арбітр цього не зафіксував. Лапа вже на лівому фланзі з м'ячем. Досить гучно падає на паркет Сергій Лапа. Аут буде для Донбасенерго. Пекний вибачається за жорстку боротьбу, але суть в тому, що боротьба та була у рамках і межах футзальних правил. Тому нічого кримінального не сталося. Довга передача, Саківський не дістає цей пас верхом. Марцун у центральній зоні віддає на Омельченко. Омельченко проти Саківського. Одразу два гравці на Омельченко, але Омельченко непогано переводить на Веремійчука. Веремійчук на Марцуна. Простріл. Негель з м'ячем. Одразу ж Негель швиденько віддає передачу на Степаненко. Виконання зараз цього технічного елементу на хід собі прокидував м'яч Сергій Степаненко, його трішки підвело. Ну і, власне кажучи, не вдалося так створити небезпечний момент біля воріт Ельдорадо. І тепер захищатися і знову захищатися. Віктор Цой. Тільки-но цей швидкий і дуже технічний гравець з'явився на паркеті. Одразу ж він отримав свій момент. Пекний перехоплює, але він проти трьох. Ух, як же віддав зараз Олександр. Не найкращий удар у Саківського виходить у цьому епізоді, але в першу чергу хочеться відзначити звичайну передачу Олександра Пекнея. Акуратно, обережно, точно повз двох захисників Ельдорадо. Фещенко на правий фланг зараз. Гавриленко на Цоя. Цой втрачає м'яч. Немає фолу. Немає фоло. Тут у Євгена Саківського одразу ж відібрав м'яч Віталій Гавриленко, одразу ж вступив у боротьбу. Але, знову ж таки, одразу ж він м'яч і випустив за межі ігрового поля. Тому аут за хвилину 55 секунд до завершення першого тайму буде для команди саме Донбасенерго, яка на даний момент має 2 залікових бали у суперлізі. 7 очок, ще раз нагадаю, у команди Ельдорадо. Фол був, дійсно поштовх в спину від Сергія Степаненко. Грамотно, правильно підставив корпус Ігор Фещенко. 3 фоли, до речі, у Донбасенерго. Чи встигне Ельдорадо змусити суперника за 1.5 хвилини ще тричі порушити правила, я не впевнений. Але спробувати можна, правильно, чому б ні. Цой, неточна передача, Степаненко м'яч перехопляє, Цой одразу ж вступає у боротьбу. Це Степаненко втікає від Соя, отримує по ногах.
такий максимально тактичний фол від Віктора Цоя. Другий фол для Ельдорадо. Трішки вбили часу гравці Донбас-Енерго. Саківський проти двох. Важкувато, звичайно, а вийти з-під пресингу. Ну і мені здається, принаймні зі сторони, що Саківський трішки втомився. Йому б зараз хоча б хвильку перепочити на лаві для запасних. Омельченко віддає на Гавриленко. Гавриленко на правий фланг, але не точно. Мені цікаво, що так дуже мало ігрового часу отримує Андрій Омельченко, так, граючий тренер. Андрій Науменко, даруйте, звичайно, друзі. Граючий тренер Ельдорадо. Він зараз більше спостерігає за діями своїх підопічних з лави для запасних. Ну, можливо, так йому зручніше керувати командою. Все ж таки, коли ти на полі і у грі, важкувато, так, побачити усі нюанси. Зараз Фещенко! Стріляє Фещенко. Над поперечною м'яч проходить в один дотик. Пробував 33-й номер команди Ельдорадо. 48 секунд. 48 секунд першого тайму. Спостерігати нам разом з вами. Негель на Заворотнього. Заворотній вирішив йти сам. Віддає зараз на Аксьонова. Аксьонов Гавриленко відіграє, скажімо так, не переграє, а відіграє. Степаненко на Аксьонова. Аксьонов на правий фланг. Заворотній, гра рукою була дійсно у Медведя. І навіть не сперечається Дмитро в цьому епізоді. По три фоли у обох команд. Передача! Яка передача від Заворотнього. Степаненко в один дотик пробував. Степаненко влучає у сітку, але з зовнішнього боку. Ну, по суті, це другий момент. Другий момент у Донбас-Енерго за перший тайм. Перший цей момент, коли розігрували вільний удар біля штрафного майданчика Ельдорадо. Донбас-Енерго втілив у забитий м'яч, автором якого став саме Сергій Степаненко. Неточна передача. Багато. Ви знаєте, от можна вже так підводити підсумки першої половини гри. Контроль є у Ельдорадо, тут немає жодного сумніву. А ось точність, якість передач, особливо в останній, так би мовити, фазі атак, залишає брати кращого Саківський. Помиляється Саківський, 2 секунди бити потрібно. Б'є Гавриленко, але не точно. Перший тайм завершено, 1-0 Донбас-Енерго. Попереду чекаємо на другу половину гри. Запевняю, друзі, вона буде ще більш цікавою. Тайм, власне кажучи, лунає свисток арбітрів, які свідчить про те, що друга половина матчу Ельдорадо Донбас-Енерго розпочалася прямо зараз. Нагадаю, рахунок 1-0 Донбас-Енерго попереду. Донбас-Енерго, який мав, будемо відверті, не так багато можливостей для взяття воріт Рахметова, але Донбас-Енерго свою, одну з небагатьох цих можливостей, використав, коли був призначений вільний удар у ворота Ельдорадо, і Сергій Степаненко після передачі Олександра Пекнея буквально увігнав м'яча у ворота потужним гарматним ударом. Отже, таким чином 1-0 рахунок на користь підопічних Віталія Мельника. Ну що ж, друзі, зазначу, що, в принципі, та для тих, хто, можливо, пропустив перший тайм чи приєднався вже по ходу цього матчу, що, в принципі, контроль м'яча був краще, то саме у підопічних Андрія Науменко, саме у Ельдорадо. Але інше питання, що цей контроль потрібно втілювати в якусь якість, як мінімум в удари. Ударів то небагато було. Заворотній перехоплює м'яч. Зараз, мабуть, так, після цієї атаки я вже почну вас знайомити знову зі складами обох команд. Розпочнемо цього разу з Ельдорадо. Перший тайм розпочнемо з Донбас-Енерго, так буде чесно. Отже, Ельдорадо, Рустам Рахметов, 23 номер у воротах. Є ще другий голкіпер Сергій Клименко, капітан команди, він під першим номером. Андрій Науменко, граючий тренер Ельдорадо, 7 номер. Іван Веремичук, 5-й, 3-й, Віктор Воловник, Андрій Омельченко, 19-й, Богдан Марцун, 11-й, Сергій Лапа, номер 12-й, Віталій Гавриленко, 77-й, 33-й, Ігор Фещенко, Віктор Цой, 17-й і Дмитро Медвідь, номер 10-й. Що стосується складу команди Донбас-Енерго, сьогодні він нечисленний, будемо відверті. Сьогодні лише 6 польових гравців є у розпорядженні головного тренера Донбас-Енерго Віталія Мельника. Він іноді, до речі, одягає форму, іноді допомагає своїм партнерам на паркеті, але сьогодні такого не буде. Володимир Негель у воротах, перший номер, ще один голкіпер Олексій Шклінський, 11-й Ярослав Заворотній, 21-й Аптін Акаєв, 14-й Олександр Пекний, 5-й Ярослав Аксьонов, 23-й автор єдиного поки що, констатую, голу Сергій Степаненко, і третій Євген Саківський,
у складі «Донбасенерго». Подивимося, як будуть відбуватися події у другому таймі. Аксьонов ставить корпус, фолу не було. І зараз «Донбасенерго» контролює м'яч. Заворотній сам пішов на двох, але Омельченко м'яч відбирає. Можна віддавати на Цоя. Є передача на Цоя. Цою в центральну зону б'є Цой. Володимир Негель. Володимир Негель відмінно. Справжній павук. Перший номер команди «Донбасенерго» рятує свій колектив, але захищатися потрібно і надалі, адже «Ельдорадо» атакує, що тут. Арбітри показують, що не було порушення правил. І ось тут у нас почали закипати пристрасті. Сергій Степаненко незадоволений тим, що у нього, на його погляд, знову ж таки, жорстко підкатився у центральній зоні гравець команди «Ельдорадо». І, власне кажучи, це він і зараз доводить арбітру нашого матчу. Знову Негель! Омельченко міг зрівнювати рахунок, але Володимир Негель цього разу з протилежного вже кута дістав м'яч з лівого. От зараз вже моменти дійсно у «Ельдорадо» виникають. Дійсно цей контроль потихеньку переростає в якусь якість. Обидва удари, які «Ельдорадо» завдав у другій половині цього матчу, обидві ці постріли були у площину воріт Володимира Негеля. Сьогодні поки що я так помітив, що у складі «Ельдорадо», ну, по-перше, те, що ми і казали наприкінці першого тайму, Андрій Науменко досить рідко з'являється на паркеті. Ну і Віктор Воловник, третій номер, свого шансу поки що довести свою необхідність команді сьогодні ще не отримував. Удар черговий, Андрій Омельченко. Над попередженим м'яч просвистів. Віталій Гавриленко був впевнений, до речі, зараз, що буде кутовий. Але арбітр був в безпосередній близькості цього епізоду. І він вирішив, що все ж таки кіпер «Донбасенерго» до м'яча не доторкнувся. Негель, довга передача. Тут перший медвідь. Спокійно, здавалося б мені. Але бачите його таку скидку головою Віталій Гавриленко наздогнати не зумів. Таким чином, за боковою саме «Донбасенерго» буде вводити м'яч на чужій половині поля вже. Пекний. Нагадаю ще раз, третя гра цих команд між собою у сезоні. Фол з боку «Ельдорадо». Зараз Ярослав Заворотній знову ж таки непоганий перспективний стандарт заробляє в контексті відстані до воріт. Так от, третя гра цих команд між собою у цьому сезоні. Перша завершилася перемогою «Донбасенерго» 7-1. Але у другому матчі «Ельдорадо» взяв впевнений реванш 4-0. Перемогла команда Андрія Науменко. Зараз, ну що ж, так, Степаненко, скоріш за все, чи Пекний буде виконувати цей стандарт. У Степаненко більш ніж потужний удар. Можливо, саме площину буде він завдавати постріл. Так, є удар, прямий удар зі стандарту, але м'яч, оминаючи ворота, вилітає за межі ігрового поля. Рахметов віддає на Сергія Лапу. Лапа обігрався з Гавриленко. Ну, на мій погляд, зараз найпотужніша четвірка, чи одна з найпотужніших таких комбінацій гравців у «Ельдорадо» на паркеті. Негель! І тут же контрвипад 3-2. Пекний обігрує Гавриленко, але Віталій, подивіться, не тільки встиг повернутися і відібрати м'яч, ще й розпочав атаку своєї команди. Фещенко! Ух, Заворотній як відбирає м'яч. Заворотній розхитує лапу, все чисто здавалося мені, але навіть Сергій не зараз сперечається з арбітрами, значить фол дійсно був, арбітр був в 2 метрах від цього епізоду, йому точно видніше. І знову стандарт, і знову готується Сергій Степаненко. Чи ні, Олександр Пекний, так? Розігрують цей стандарт. Удар дальній Заворотнього. До воріт м'яч не доходить. Гавриленко розвертає вектор своєї атаки на протилежний фланг. Але довго. Але довго. Потисти руки зараз Гавриленко і
Сергій Степаненко один одному. Таку я спеціальну паузу витримав, бачив, що вони трішки завелися, але... Ну, майже професіонали ці гравці, тут інакше бути не може. Потисли руки і продовжили грати задля здобуття кожної свого результату. Звичайно, обох команд ціля лише перемога. Якщо Ельдорадо переможе, воно відчепить Донбас-Енерго від боротьби за золоті медалі і за срібні медалі. Ну, а якщо переможе Донбас-Енерго, то ця боротьба за чемпіонство і за медалі золотого та срібного гатунку стане лише більше і цікавіше. Вже більше 4 хвилин, до речі, в другому таймі зіграли обидві команди. Я ж кажу, два тайми по 14 хвилин чистого ігрового часу. І, власне кажучи, цей час плине непомітно. Аут. М'яч вийшов все ж таки від гравців Донбас-Енерго за межі ігрового поля. Сергій Лапа про перевод м'яча на фланг протилежний. Андрій Омельченко і Марцун так з'явилися на паркеті. І, здається, Воловник. Якщо я правильно зрозумів, ні, даруйте, друзі, Воловника на паркеті немає. Фещенко! Бачив Фещенко підключення Богдана Марцуна правим флангом. Віддавав у ту зону передачу, але засильно. Засильно, і таким чином момент для атаки, для удару було втрачено. Є якісь проблеми з м'ячем? Начебто ні, начебто гра продовжується. Пекний, довга передача. Перший гравець Ельдорадо на м'ячі. Ух, тут така передачка холоднокровна від Богдана Марсуна назад головою на свого голкіпера, але все обійшлося. Йде Ельдорадо, Лапа. Нервує Пекний, не підбирає він слів зараз на адресу арбітрів. Завівся Олександр, я думаю, йому цього робити не потрібно, його команда виграє. В принципі, дуже непогано захищається, закриваючи ті вільні зони, у які гравці Ельдорадо намагаються віддати передачу на загострення. Я думаю, що інтрига поступово буде набувати свого апогею. Андрій Омельченко проти Олександра Пекния віде на Марцуна. Марцун повертає на Омельченко. Омельченко на лівий фланг. Подивіться, динаміка гри точно у нас збільшилася. Навіть в деяких моментах я не встигаю просто називати прізвища гравців. Тим цікавіше, я думаю, для глядачів, коли більше швидкості, коли більше моментів, коли більше цікавих тактично-технічних рішень. Пекний. Просто, але надійно грає Олександр Пекний. Виграє декілька секунд до свого колективу. Ну, важкувато фізично буде Донбас-Енерго наприкінці другого тайму. Як я казав, у першій половині гри 6 замін польових гравців є у Ельдорадо і лише 2 у Донбас-Енерго. Омельченко на Марцуна. Медвідь на Омельченко. Омельченко виграє боротьбу у Володимира Негаля. Боротьбу виграє позиційну в першу чергу. Але не влучає у ворота, у площину воріт. Андрій не влучає. Заворотний на Аксьонова. Там, до речі, на нього ледь не застрибнув Дмитро Медвідь, намагаючись м'яч відібрати. Тут же і Віталій Мельник, тренер Донбас-Енерго, незадоволений. Я думаю, що зараз арбітри будуть під певним тиском все ж таки обслуговувати цей матч. І зараз, як не забуває Віктор Цой. Чесно кажучи, мені вже здалося, я навіть був готовий вже сказати, що рахунок стає рівним. Але 17 номер Ельдорадо не влучає у площину воріт. Ну і тим часом Віталій Мельник бере тайм-аут. Ну і тайм-аут, в першу чергу, не для того, мабуть, аби розповісти своїм гравцям, як потрібно далі грати, а трішки збити темп суперника, ну і встигнути ще з арбітрами поговорити. У Ельдорадо залишається
7 хвилин і 7 секунд ігрового часу у другому таймі, аби хоча б рахунок зрівняти. В принципі, нічийний результат, скоріш за все, також залишить «Донбасенерго» без боротьби подальшої за чемпіонство. Але нічийний результат буде відносно непоганим для Ельдорадо, тому що ця команда зможе наздогнати за кількістю залікових балів у «Укрметр» та «Стандарт», обидвох команд тоді може бути по 8 очок. Але це все теорія, друзі. На практиці бачимо наступну ситуацію, що у середині другого тайму «Донбасенерго» виграє. Завдяки голу Сергія Степаненка у першій половині цього матчу. І, до речі, теж цікавить мене, принаймні, той факт, чи буде грати Ельдорадо п'ятим польовим, 5-4, якщо рахунок, ну, наприклад, хвилини за 3-4 до завершення матчу не зміниться. Гравців майстерних вистачає для виконання цієї тактичної побудови, але ще можна і забити у рівних складах. Удар буде у Цоя. В останній момент заворотній буквально знімає м'яча з ноги Віктора Цоя. Там був дальній удар Дмитра Медвідя, який просвистів поряд зі стійкою. Негель там ситуацію контролював, такий шпагат виконав перший номер «Донбасенерго», що аж трішки, я так розумію, потягнув м'язи. І зараз ось ця пауза, чергова пауза у грі, викликана в першу чергу тим, що наш лікар буде надавати невідкладну медичну допомогу голкіперу «Донбасенерго». Ну що ж, Володимир знову у грі, команда знову у грі, 6 хвилин 35 секунд до завершення основного часу. Ну і, в принципі, матчу між командами Ельдорадо і Донбасенерго. Степаненко двічі поспіль, його удари блокують, а третій удар з зворотнього повз ворота проходить. Я думаю, що чим менше часу буде залишатися до завершення цього матчу, тим більш форсуватимуть події гравці Ельдорадо. Гавриленко на Цоя віддає, ну там пекний буквально, здавалося, вигриз м'яч у Цоя, але ні. Негель перехоплює простріл, Степаненко на лівому фланзі двох намагався обіграти, але не вдалося. Медвідь розібрався там в ситуації. І Степаненко при всьому цьому ще встиг повернутися назад і також відібрати м'яча у Медвідя. Омельченко з'явився, до речі, на паркеті. Андрієв отримує передачу від Гавриленко. Омельченко на Медвідя. Там Цой хитає і розхитав він Саківського. Цой під удар. Саківський блокує цей удар. 5:44 до завершення матчу. А от для Ельдорадо от відмінна можливість для удару. І відмінний удар від Омельченка, але Негель цей удар накриває, виходить з-під пресингу. Чи намагався вийти «Донбасенерго» на лівий фланг? Є передача, вихід сам на сам. І 1-1. Віктор Цой все ж таки відзначається в цьому матчі, зрівнюючи рахунок. Ну, друзі, констатуємо відмінну атаку від Ельдорадо. Відмінну позиційну атаку. Яка ж передача була на Омельченко, так? Класна передача. І, власне кажучи, Андрій зіграв теж дуже відмінно, віддавши пас на Цоя. Ну, а Віктору залишалося лише у порожні ворота м'яч переправити, з чим він і впорався. Але тут відповідь «Донбасенерго». Степаненко передачу, Аксьонов не зміг м'яча обробити у боротьбі. Це вже цікаво. 1-1 за 5 хвилин до завершення матчу. Ну, мені здається, цей провал, безумовно, це досягнення від гравців Ельдорадо в контексті того, що, ну, відмінно вони розіграли свою атаку. Прямо у Негеля влучає Омельченко. Омельченко сьогодні більше за всіх б'є по воротах своїх опонентів. Але з іншого боку, продовжуючи так тему про забитий гол Ельдорадо, мені здається, все ж таки втомилися до гравців «Донбасенерго». Десь не добігли, десь не дочитали, так, якщо говорити на такому футзальному слензі,
той епізод і отримали м'яч в свої ворота. Довга передача вперед, та Мельченко перший на м'ячі, тут є перевага, 4-3 можна віддавати, 1-1 у нас вийшов Ігор Фещенко, розвернувся, пробив другим дотиком Володимир Негель. Що ж тут поробиш? Він рятує Донбасенерго. Удар у Пекнея влучає Медвідь. Тиск збільшується. Тиск на ворота Донбасенерго збільшується з кожною хвилиною. Ще одна передача на Медвідя. Ще один удар, рикошет, який, мама, не горюй. Подивіться. Там так дісталося після цього удару Аксьонова. Ой-ой-ой-ой. Сподіваємося, що з Ярославом все в повному порядку. Допомога лікарів йому не знадобиться. До речі, щось ми Аптінакаєва давненько не бачили на паркеті. Чекає на лаві для запасних зараз 21 номер команди Донбасенерго. М'яч у Ельдорадо, Гавриленко наліво. Ефектно, ефектно, але відбирає. Відбирає заворотній. Негель. Ой-ой-ой, неточна передача. Неточна передача, вибачається. Володимир Степаненко замість Аксьонова на паркеті з'являється. Ну, трішки так, потрібно відпочити Ярославу після того, як він отримав потужний удар м'ячем, так, від Гавриленко. Пекний. А якби низом? А якби низом, то м'яч би точно дійшов до Степаненко, але, ну, знову ж таки. Такі неточні передачі теж бувають, Ельдорадо продовжує атакувати. Лапа. Лапа, хороший пас, удар у дальній кут. Марцун, здається, пробивав. Ні, Фещенко, я от плутаю трішки цих гравців за зовнішністю. Даруйте мене, друзі. Віктор Цой замість Фещенко з'явився на паркеті. Ну, звичайно, коли ти можеш варіювати склад, то набагато легше грати, особливо в останні хвилини матчу. Такої опції, скажімо так, у Донбасенерго сьогодні немає. Травми, пошкодження. Залишили команду без, як мінімум, двох провідних гравців Нестерука і Сандецького. Перший Рахметов прочитав, буде аут для Донбасенерго. Три хвилини, 24 секунди до кінця матчу. Одразу ж пресингує Ельдорадо, одразу ж. На чужій половині поля Негель. Довга передача. Ух, як виграє Степаненко. Цікаве рішення від арбітра. Хоча це, безумовно, не моя справа, але там здавалося, що без порушення правил Степаненко виграв позиційну боротьбу. Але цей момент вже історія. Зараз потрібно Донбасенерго захищатися. Ну, а Ельдорадо продовжує шукати шлях до воріт Володимира Негеля, шлях до другого м'яча у цьому протистоянні для своєї команди. Медвідь. Відмінна. Відмінна передача і не забиває. Хто тут? Цой. Три моменти було таких от дуже схожих один на одного у Віктора в цьому матчі. Один з них він реалізував. А от зараз у боротьбі з заворотнім все ж таки у площину воріт влучити не зумів. Негель вперед. Саківський чіпляється за м'яч. Саківський! Ой-ой-ой, який стандарт зараз заробляє для Донбасенерго Євген Саківський. Одразу ж Віталій Мельник, тренер Донбасенерго, змінює Саківського, Олександр Пекний замість нього виходить. Ну і ви знаєте, от Аптінакаєв як не виходив, так і не виходить. Він навіть сидить там на лаві для запасних. Навіть не готується, мені здається, до виходу на заміну. Можливо, теж пошкоджені. Важко сказати мені, ну, з огляду на логіку, можливо, так воно і є. Зараз майже ідентичний стандарт з тим, який був у першому таймі, коли Донбасенерго рахунок відкрив. Дивимося, як буде зараз. Знову Пекний і поруч Степаненко. Цього разу Ельдорадо відбувається.
прочитали, так, гравці Ельдорадо задум своїх опонентів. Але аут для Донбасенерго. Заворотні. Шукає кому віддати. Віддати майже нікому. От така лише передача на Аксьонова. Все чисто, Медвідь на паркеті, але потрібно підводитися і грати. Гавриленко. Цой. Підолюблений, я так розумію, ліву ногу. Пекний, до речі, обіграв двох, але віддав неточну передачу. Медвідь перехоплює. Цой назад. Гавриленко. Медвідь. Удар у ближній кут, не реагує, але головне, що секунду назад м'яч все ж таки вийшов за межі ігрового поля, тому навіть якби забив Медвідь, гол зараховано б не було. Заворотні, довга знову передача. Ну, бачите, не цураються, так, грати через довгий пас гравці Донбасенерго. Ну, така тактична схема і модель має право на існування. Правильно, правильно. Тому, якщо це принесе необхідний результат, тому цю тактику можна назвати повністю виправданою, тим паче сил, звичайно, маловато вже Донбасенерго. Поки ми про це тут говорили, Цой заробив четвертий фол для Ельдорадо. Степаненко стріляє прямо у Гавриленко. Чотири фоли, до речі, у Ельдорадо. Я так собі думаю, що гравці Донбасенерго з чисто суто тактичної, так, точки зору, можуть десь підставлятися, десь шукати п'ятий, а там і шостий фол, будь ласка, п'ятий фол. Ось цікаво стає у нас наприкінці матчу між Ельдорадо і Донбасенерго. Кожен наступний фол, якщо він, звичайно, буде з боку гравців Ельдорадо, буде призводити до 10-метрового удару в їх ворота. Але цей фол ще потрібно заробити. Ельдорадо не дивиться зараз на кількість фолів. Зараз Ельдорадо намагається позиційно знову атакувати. Часу все менше і менше, хвилина 40. Відмінний контроль м'яча від підопічних Андрія Науменко. Цой проти Саківського. Цой намагається сам обіграти Саківського. Продовжується атака позиційна від Ельдорадо. Тут же Донбасенерго, до речі, йде в пресинг майже усім складом. І цей пресинг дається в знаки. Цей пресинг дається в знаки, адже Гавриленко фактично вибиває м'яча в аут. Ну, віддавав передачу, звичайно, на партнерів, але ось під пресингом зробити точний пас не вдалося. Степаненко за боковою. Через Негеля. Негель на Аксьонова. Так, дійсно. Аксьонов віддає вперед на Саківського. Саківський ставить корпус, віддає на Пекния. Пекний. Саківський. Ну, потрібно обережно грати Євгену Саківському. Простріл йде, який нічим не закінчився. Степаненко на Саківського. Не проходить, не проходить передача Євгена. Тут Цой ставить корпус. Остання хвилина, друзі, матчу. Якому рахунок 1-1. Між Донбасенерго та Ельдорадо. Чекаємо на завершення цієї, на мій погляд, дуже-дуже цікавої гри. Ельдорадо зараз, я так розумію, останні секунди проведе під контролем м'яча. Буде ризикувати Донбасенерго і пресингувати? Немає фолу. Немає фолу. Степаненко все ж таки відбирає м'яча. А ось тут я трішки не зрозумів дії Володимира Негеля. Поспішив. Досвідчений голкіпер Донбасенерго. 10 секунд. 10 секунд до завершення матчу. Ельдорадо не форсує. Да. Ну що ж, 2 секунди, друзі. Я думаю, що можна констатувати факт, що матч між Донбасенерго та Ельдорадо закінчився з нічийним рахунком 1-1. У першому таймі забив Сергій Степаненко за Донбасенерго. Віктор Цой зрівняв рахунок у середині другої половини гри. 8 очок стає у Ельдорадо, 3 у Донбасенерго. І фактично у дуелі за чемпіонство залишається лише Укрметр та Стандарт та Ельдорадо. Для вас його коментував Євген Кучин. Сподіваюся, що вам сподобалося. Обов'язково побачимося на футзалі.